Добрий день, мене звати Наталя. Ми з сім'єю, я і двоє дітей, переїхали з міста Бахмут до міста Умань. Я у місті Бахмут працювала на заводі кольорових металів. У нас була двокімнатна квартира, в двокімнатній квартирі було все, що нам потрібно. Діти ходили на різні кружки. Життя було прекрасним. Але прийшла війна. Ми повинні були жити в підвалах. Зараз ми знімаємо одну кімнату у двокімнатній квартирі. Я працюю двірником у школі. Діти навчаються вдома онлайн, так як немає в них навіть верхнього одягу. Дуже, будь ласка, прошу вас, допоможіть нам. Нам потрібна ваша допомога, щоб знімати житло, і діти могли ходити до школи. Зараз я на роботі, а вони вдома. Будь ласочко.